Будинок, де все це сталося, утримує керуюча компанія «Домком Суми», технічне обслуговування ліфтів, складова його тарифу. Обслуговує ліфт, двері якого затисли немовля, приватна компанія «Міськ Суми Ліфт». Вона також робила у 2017 році капітальний ремонт підйомників у цьому будинку на замовлення Департаменту інфраструктури. Ліфти знаходяться на балансі комунального підприємства «Суми Теплоенергоцентраль», тобто у нього мають бути всі технічні та дозвільні документи на ліфт та його експлуатацію. Тему продовжить Євгенія Токарєва. Вона збирала комунальну частину цієї історії, зокрема, дізнавалась, як сьогодні працюють ці підприємства. За адресою провулок Громадянський 7 знаходиться декілька підприємств, в тому числі і «Міськ Суми Ліфт», директора якого та одного з працівників вчора затримала прокуратура через смерть малюка у ліфті. Як працює підприємство сьогодні, ми намагались дізнатися, але нас на територію не пустили. Руководства нема, взагалі пропускати нас. А нікого зовсім немає? Керівництва немає, сказали не пускати. Мій безпосередній начальник, директор охорони, сказав, що нікого немає. Головний інженер на лікарняному вже тиждень. Директора ще не було. Двері приймальні Дмитра Шевчука, директора підприємства «Домком Суми», сьогодні зачинені. Диспетчери від знімальної групи ховаються. Ми не даємо ніяких коментарів, нічого. А директора немає? Нема директора, директор теж немає. А директор взагалі сьогодні був на місці? Після обіду Дмитро Шевчук на робочому місці не з'явився. Телефон його не відповів. У бухгалтерії нам сказали, він у відпустці. А це «Суми Теплоенергоцентраль» – третє підприємство, куди ми прийшли. Я сказав і все. Що в мене, я вам нічого не скажу нового, бо в мене немає інформації ніякої. Євгенія Токарєва, Владислав Бурнаков, Віктор Лапченко. Новини на UA Суми.